Уповноважену Верховної Ради з прав людини Людмилу Денісову було обрано на посаду цілком законно. Питання, мовляв, Людмила Денісова не має досвіду в правозахисній діяльності. Мовляв, її призначення на посаду ніщо інше, ніж кулуарні домовленості, закриті. Конституційний суд України відмовився розглядати конституційність обрання Денісової на посаду омбудсмана, посилаючись на пункт 17 статті 85 Конституції України. Призначення на посаду та звільнення з посади Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, заслуховування його щорічних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні. Відтак, попри численні звернення українських та міжнародних правозахисних організацій до народних депутатів України з вимогою перезавантажити процес обрання омбудсмана, Людмила Денісова безапеляційно залишається на цій посаді. Нагадаємо, Людмилу Денісову призначили на посаду омбудсмена в березні 2018 року, а вже в травні 45 народних депутатів підписали конституційне подання стосовно низки порушень під час обрання нового уповноваженого Верховної Ради з прав людини.